спільні інноваційні рішення, космічні програми, кібербезпека та гуманітарне розмінування. Київська політехніка та Республіка Азербайджан розширюють кордони співпраці. Сьогодні ми даємо друге народження, новий початок нашої співпраці з КПІ. Ми вже почали реалізовувати нашу співпрацю. Ми обговорили питання гуманітарного розмінування, нові спільні проєкти та запрошення Азербайджану на стартап-конкурсу «Сікорський», що допоможе нам створити нову спільну платформу. Це тільки початок. Ми обов'язково будемо працювати над об'єднанням нашого наукового потенціалу, що обов'язково дасть значні результати. Гуманітарне розмінування українських територій є одним із надважливих напрямків для КПІ сьогодні. Азербайджан готовий надати підтримку центру із гуманітарного розмінування у КПІ та долучитися до навчання українських спеціалістів у сфері розмінування. Отримали повне розуміння, отримали дуже гарні контакти із Державною агенцією з розмінування, яка діє при Кабінеті міністрів Республіки Азербайджан. Той досвід і та матеріально-технічна база для нас є дуже цікавою і важливою, оскільки ми максимально зараз накопичуємо досвід тих партнерів, які на ринку гуманітарного розмінування вже досить тривалий час. Представники Азербайджану всерйоз зацікавилися інкубатором передових технологій КПІ, інноваційною екосистемою «Сікорський челендж». Адже розробки у сфері оборонних технологій – гарант майбутньої безпеки як для України, так і для Республіки Азербайджан. Це країни, які потребують інноваційної трансформації, як Україна, так і Азербайджан. Ми спільно можемо розробляти спільну платформу і розробляти всі заходи, які сприятимуть потім розвитку інновацій як в Азербайджані, так і у нас. Інна Кобець, Роман Крюков для КПІ Медіа.